цій годині з нами на зв'язок виходить Лариса Волошина, журналістка, яка вже готова з нами говорити. Бачимо вас і зараз почуємо. Пані Ларисо, чи оговтались ви вже від цих страшних і моторошних кадрів, які ми побачили в Бучі? І ми розуміємо, що будуть іще інші кадри, зокрема з Бородянки, нам теж анонсують, що там може бути страшне. Як зараз нам усім реагувати на ці кадри? І цікаво, от як ви вважаєте, як реагувати тим людям, які виїхали з Бучі, і вочевидь вони ж мають якось повернутися в свої міста, в свої домівки? Це дуже складний процес. Насправді ця рана не загоїться ніколи. Кожен з нас прожив її по-своєму, хтось в якості свідка, хтось в якості жертви, хтось в якості захисника, тому що це різні ролі, розумієте? І тут можливі різні реакції. Одні люди, безумовно, це жах, це жахіття, яке ми побачили. І реакцію на це може бути різна. Одні люди перелякалися дуже сильно. Це прямо такий тваринний, дуже глибокий жах, тому що це, який призводить до того, що людина просто паралізована. Хтось відчув лють. В таких ситуаціях, на жаль, єдиного рецепту, як діяти, нема. Ті, хто зазнав тортур, або ті, хто перебував безпосередньо в цих містечках в той момент, коли там були окупанти, для цих людей потрібна справжня реабілітація, вона довга, вона тривала, потрібна суспільна підтримка. І я розумію, що вона є, українці в цьому плані доволі така здорова нація. А нам всім, нам потрібно зрозуміти, що у нас є вибір бути або жертвою росіян, або воїнами, які їм протистоять. Тому дуже допомагає на сьогоднішній момент усвідомити, що я конкретно можу зробити, щоб якомога швидше ця нечисть вийшла з моєї землі. От ця позиція воїна, позиція того, хто має захистити, вона більш в даному випадку конструктивна, і вона породжує такі, знаєте, справжні емоції, жагу до боротьби, жагу до діяльності. Тому, наскільки я розумію, приймати цих людей, потім, які звідти виїхали, організуватися, можливо, пити хліб, можливо, збирати якусь гуманітарну допомогу, яку їм там доставляє і волонтери, і таке інше. Тобто робіть щось. Таким чином ви будете проживати це. Є, до речі, я тут ще вже закінчуючи цю от відповідь на ваше питання. Я в 2014 році читала дуже цікаве дослідження про те, як німкені переживали травму, тому що ми знаємо, що Берлін, я зараз не про вину або невинуватість конкретних жінок і в конкретному Берліні, але тим не менш, ми розуміємо, що те, що там творила радянська армія, було жахливе. І німкені, і це є дослідження канадське, що вони виходили після цього, коли вже все закінчилося, все, коли вже стало мирно, вони просто виходили на вулиці і збирали камінчики, вивозили ці сміття і таке інше. І вони, оце мовчки, вони не змовляючись, займалися тим, що очищали свою землю від наслідків. І це дозволило їм пережити оцей спогад, оцю травму пережити в роботі, в якійсь діяльності. Тому зараз кожен з нас має працювати. Скажіть, як зараз ми розуміємо, що на звільнених територіях працюють зараз документалісти, слідчі, правоохоронні органи, ми збираємо всі ці докази, міжнародні організації до цього долучаються. Як нам тепер доводити це все в судах міжнародних і як притягувати Росію до відповідальності? Це ж може бути на роки ця історія. Може бути, але ордер на арешт тих чи інших людей, а це може бути вплоть до керівників держави. Ми знаємо приклад Мілошевича, наприклад. Призводить до того, що російська держава має або їх видати, або ці люди, з ними не можна буде спілкуватися. Неможливо буде, наприклад, якщо ордер буде на Путіна чи на Лаврова, ця людина повністю викреслюється, або на Шойгу, да, вона повністю викреслюється з міжнародної площадки, з ними не можна бути перемовини і таке інше, і рано чи пізно. Наприклад, ми знаємо випадок Мілошевича. Він був засуджений, він був звинувачений в подібних по тій самій статті.
По воєнних злочинах, але коли Сербія досягла того тої точки, що їй потрібно було якось повертатися до міжнародної спільноти, якимось чином отримувати допомогу, бо вони що, в принципі, очікує Росію. Повна ізоляція економічна призведе до деградації економіки, всього прочого. Вже сьогодні є повідомлення, що в Росії пропонується неповний робочий день перевести працівників. Ну, тому що людей багато, рублі можна намалювати скільки завгодно і давати їм ці фантики, але в них вже починається оцей розвал. І в якийсь момент, коли як будь-яке нове керівництво захоче отримати умовно американські окорочка, воно буде змушене видавати злочинців, як Сербія видала Мілошевича. Вони досі вважають, що вони були абсолютно праві. Вони досі підтримують Росію і злочинності от зараз. Але тим не менш Мілошевич опинився в Газі. Тому в даному випадку рано чи пізно це вийде, якщо не з самим Путіним, то з його поплічниками 100%. У нас держсекретар МЗС Франції заявив про те, що Європейський Союз ухвалить новий пакет санкцій проти Російської Федерації. І ось, можливо, вже завтра цей пакет новий ухвалять. Як ви вважаєте, цей пакет буде більш жорстким, зважаючи на те, що світ побачив кадри з Бучі? Ну, йде розмова про те, що це буде жорсткий пакет. Більше того, я так розумію, що він не останній. Тому що ви правильно помітили, що ми ще не бачили Бородянку, ми ще не бачили Чернігівщину, Сумщину. Тобто таке жахіття відбувається скрізь. Вже є повідомлення, що в Херсоні, де окупантам не вдалося навіть встановити окупаційні адміністрації, тому що є великий спротив місцевого населення, вже починається сформовані щось на кшталт ізоляції. Ми знаємо, що людей там викрадають. Тобто в даному випадку санкцій буде все більше і більше. І крім санкцій, це ж знову ж таки пакет. Крім санкцій проти Росії, пакетом приймаються рішення про надання Україні наступальної зброї. Тієї зброї, яка нам потрібна для того, щоб якомога швидше звільнити свої міста. Тому що дозволяти окупанту бути там хоча б одну зайву хвилину – це втрачати життя. Ми розуміємо, чого коштує завлікання. І тому це дуже важливо. Це треба розглядати економічні санкції сукупно з тією військовою допомогою, фінансовою допомогою, яку отримує Україна в цій війні. Це дійсно безпрецедентна допомога, тому що, ну, яку ми, насправді, світ такого не бачив за останні багато десятків років, тому що конфлікти, війни були скрізь. Але от так, щоб вся спільнота підтримувала державу і фінансовий сектор, ми ж розуміємо, що в нас платяться зарплати, у нас все от в цьому плані, нас просто повністю підтримує Захід, наші західні країни, наші друзі і партнери. І це дуже важливо. Саме тому давайте розглядати не просто пакети санкцій додаткові, а розглядати їх з фінансовою допомогою, з гуманітарною допомогою, яку отримує Україна. Тому що тепер всі ці злочини будуть розслідувати міжнародні слідчі. Що прибере можливість для Росії, наприклад, говорити, що українці все вруть, це фальсифікація. Розумієте? Тому що кожна країна, яка туди направила своїх слідчих, буде усвідомлювати, що це результати її особистого розслідування. Це міжнародне розслідування стає особистим. По-друге, зброя. Це важливо. Це дуже для нас всіх важливо. І ми маємо просто розуміти, що ще один момент, що все одно воювати доведеться нам. І ми воюємо самі. Насправді, ми настільки прекрасно з цим справляємося. У нас настільки прекрасне військо, в нас височенна мотивація, в нас народ, який підтримує армію, який допомагає дією армії. Навіть люди, нехтуючи власною безпекою, все одно допомагають, витягають один одного, доставляють продукти, витягають дітей, тварин. Тобто це те, що ми зараз демонструємо, це демонструє нас як єдину сплочену націю. Тому треба розглядати і західну допомогу, і західну реакцію в сукупності з нашою реакцією і з тим, що робимо ми. Загалом, це безпрецедентно те, що той спротив, який Україні вдалося організувати Російській Федерації. Тому що те саме вона творила в Сирії, те саме вони творили в Чечні. Вони скрізь от таке роблять. Розумієте? Вони на Донбасі таке творили 8 років. І ми досі не знаємо масштабів насправді. Але зараз от саме звитяга українського народу дала можливість, щоб все це нарешті світ змушений усвідомити і змушений реагувати.
А як ви собі пояснюєте поведінку і цю жорстокість злочинів російських окупантів? Одна справа – воювати з озброєним українським воїном, а інша – воювати з обезброєною жінкою або навіть з дитиною, не дай Боже. Як ви собі це пояснюєте після того, що ви побачили наслідки цієї орди, яка зайшла в Київську область? Є багато досліджень з цього приводу. Про військові злочини, про те, як це відбувається, чому, наприклад, люди роблять такі речі. Безумовно, що це абсолютно ненормальне для мирного життя поведінка. І треба розуміти, що велика частина тих людей, які чинили це в побутовому житті, от для своїх там рідних, друзів, вони є прекрасними людьми. Хтось з них навіть там любить, має тваринку, допомагає там переводити старушок умовно через переход. Але коли це є дослідження Зімбардо про те, що він досліджував, як людина в нелюдській системі втрачає людську подобу. Фактично він досліджував Гуантанамо і катування, які там відбувалися. І багато інших прецедентів, коли люди, які знаходяться в системі злочинні, хороші люди, рано чи пізно стають звірами. І він пояснював кілька причин. Перше – це безкарність, абсолютно. Тобто впевненість безкарності, вона спонукальна. По-друге, коли всі навколо роблять так, і ти теж робиш так, і втрачаєш людську подобу. Тому в даному випадку я собі це об'ясняю, що Володимир Путін, його пропагандисти, які досі продовжують дегуманізувати українців, закликати до знищення, це оці радіоактивні пепли, давайте їх вб'ємо всіх. Тобто вони ж це говорять кожен день, навіть зараз. Вони створили таку систему, в якій навіть якщо хтось з їх військових мав би шанс залишитися людиною, йому простіше доєднатися до загального звірства, ніж виділятися, знаєте, залишитися людиною серед нелюдів. І зверніть увагу, багато з тих, кого ми брали в полон, розказували нам що завгодно. Про те, що вони були на навчаннях, про те, що в них нема покушать. Але жоден з них не говорив нам, що там було щось таке, що я не хочу з цим бути. Жоден з них нам це не сказав. Оце це ми чуємо ці розмови про те, як вони дзвонять своїм там матерям і подружками, пояснюють, що і говорять, вони обмовляються про те, що відбувається. І це таке, знаєте, для них побутова дія. Тобто це злочинна система для початку. Тому ми і говоримо, і закликаємо світ, що питання не тільки в покаранні злочинців. Питання в демонтажу злочинної системи, тому що вона буде породжувати нових і нових нелюдів. І з кожним разом все сильніше. На жаль, я вам дякую, пані Лариса. Дякую за вашу позицію, за те, що ви оцінюєте зараз ситуацію так спокійно, зважено і дійсно говорите дуже глибокі думки. І я сподіваюся, що всі українці зараз задумаються. Ну, не будемо, росіяни не задумаються. Ми вже зрозуміли, що це за люди. Тримаємося. Лариса Волошина була з нами.